Добрий вечір, пані та панове! Ви дивитесь народну номінацію «Золотий конверт», якою ми нагороджуємо найкращих корупціонерів нашої країни. У наш час в Україні дуже гостро стоїть проблема знеліснення. Вирубка лісів досягла масштабів екологічної катастрофи, а винні у цьому такі люди, як наш переможець тижня. Сьогодні «Золотий конверт» отримує Андрій Воронін, тепер вже колишній керівник лісгоспу на Сумщині, за участь у стрічці «Путивлівський Шрек». З давніх давен ширяться страшні чутки, що у путивлівських лісах живе страшний огр, який захопив ліс, ставши керівником лісгоспу. Кажуть, що як він вступив на посаду, у лісництві стали відбуватися дивні речі. У підприємстві стало зникати майно, а у лісі – дерева. Почули про цю звістку хоробрі добровольці «Стоп корупції». Вирішили вони відправитись на Сумщину, щоб це перевірити. І дізналися, що у підконтрольному огрі лісгоспі 6 років тому щезли 2 камази та тягач. Їх продав як брухт славнозвісний монстр. Коли добровольці «Стоп корупції» перевірили фірму, що придбала техніку, виявилось, що вона належить підступному огру. Тобто він сам собі авто продав, потім самому собі його орендував, а розплачувався вже державними грошима. Але найжахливіше те, що у лісі зникли з 50 вікових дубів. Тож добровольці прийшли до огра, а він їм й каже: «Дерева цінної породи знищили через те, що вони загрожували газопроводу». «Але ж ніякого газопроводу там немає», – відповідають добровольці. «І що там позаду вас гучно працює? Тож пилорама. Звідки вона у вас, пане огр? Ви ж тільки займаєтесь лісозаготівлею». Тут огр почервонів. «Це не моє! То мені підкинули! Чого ви причепились?» Коли лицарі йому не повірили, огр розізлився, почав тупотіти ногами та погрожувати. Але добровольців це не налякало. Вони пішли до місцевих та лісників, щоб ті допомогли зібрати факти незаконної діяльності огра. Але люди, хоч і хотіли позбутися чудовиська, допомагати не квапились. Вони дуже боялись огра, який залякав усіх мешканців. Побачили це добровольці та й кажуть людям: «Скільки можна боятись монстрів? Так, вони сильні та люті, але ж коли ми об'єднаємось заради доброї справи, нас вже не здолати». Повірили люди лицарям, розповіли їм про усі погані справи, що чинив огр у путивлівських лісах. Зібрану інформацію добровольці передали паладинам Служби безпеки Королівства, які почали перевірку підприємства. Дуже скоро злого огра звільнили зі своєї посади, але розслідування триває, тож йому ще доведеться відповісти за свої злочини. Бережіть природу та будьте свідомими. До зустрічі!